Змагання з робототехніки серед дітлахів проходять у Харкові вперше. Учасникам, дітям віком від 10 до 14 років, треба було власноруч зібрати та запрограмувати свого робота так, щоб він із майже ювелірною точністю зміг перенести кубики у певні секції. Переможцем має стати той, чий винахід точно та швидко виконає завдання. Може запрограмувати свого робота на місію, пройти два іспитання і кращий результат буде записан. Денис Суховій навчається у 6 класі. У свої 12 років хлопець власноруч створює та програмує роботів зі штучним інтелектом. На змагання прийшов разом зі своїм винаходом. Це деталі Лего, це от процесор. Сюди ми заливаємо програму. Це датчик цвіту, він определяє цвіт. Це середній сервомотор. От два великі, благодаря ним робот їздить. А провода зв'язують процесор з датчиками і сервомоторами. Разом із сином сподівається на перемогу і мати Дениса. В прошлом году мы участвовали уже в Киеве и в Олимпиаде, во всеукраинской, как бы была попытка побеждать, да, вот скажем. Ну и в этом году вот приняли участие. То есть он очень старается, как бы сам всего достигает. И ось в решальный момент хлопець ставить свого робота на старт. Той із легкістю долає всі перешкоди і таки дарує хлопцю перше місце. Тепер саме Денис Суховій буде представляти Харків на всеукраїнському роботофестивалі «Роботіка-2017». Юлія Колтак, Вадим Макарюк, Тетяна Ткач, Вісті.